Закінчилось сонячне літо, канікули швидко пройшли, і осінь насвабить привітно у класи навчальні війти. Обновки шкільні одягнули, підручники склали в рюкзак. Про квіти в цей день не забули, святково і радісно так. Ми друзів зустрінемо в школі, директора і вчителів. Минеться день перший святковий, і будні почнуться тоді. Да я те, хто Ісусу належить, дві школи існують в житті, від вільності Богу залежить навчання і успіх у них. Ісус – приклад наш і учитель, благає любити усіх, дає здатність в істині жити і ненавидіти гріхи. Якщо ми належимо Ісусу, не всі розумітимуть нас, але світлом бути ми мусимо, щоб свідчення мав весь наш клас. Терпіння, старання, смирення, без гніву, без страху і злоби. Хай будуть у серці щоденно, в двох школах навчаємось ми. Здавати екзамен нелегко, але допоможе нам Бог. Молімось до нього щоденно, щоб більше було перемог. У недільну школу я люблю ходити, і за це я хочу Господа хвалити. Я усім хотіла б розказати про нього, щоб могли всі люди дякувати Богу.